З 14 по 15 грудня в місті відбувся перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Це один із провідних заходів МАН, що проводиться з метою духовного, творчого, інтелектуального розвитку дітей країни, виховання їх у дусі патріотизму і демократичних цінностей. Цьогоріч у Славутичі на перший етап було подано 20 дослідницьких проєктів в наукових відділеннях та 17 наукових секціях. З них 12 проєктів подали учні ліцею, 2 проєкти – учні школи номер 1 та школи номер 4, 3 проєкти – учні школи номер 3, 1 проєкт – учениця школи номер 2. Щоб дотриматись протиепідемічних заходів, перший етап був організований протягом 3 днів. Так, щоб за один день відбувся захист не більше 7 проєктів. Учасники приходили до приміщення, де відбувався конкурс за встановленим графіком у свій час. За новими правилами, перший етап конкурсу захисту складається із заочного оцінювання дослідницького проєкту, постерного захисту та наукової конференції. Члени журі напередодні знайомляться з текстом дослідницького проєкту і готують запитання до наукової конференції. В день захисту учень демонструє свій постер і за допомогою його розповідає про хід наукового дослідження. Після захисту члени журі оголошують підготовлені запитання і в режимі запитання-відповідь учасник конкурсу демонструє глибину своїх знань з предмету дослідження. Така бесіда між учасником та членами журі носить назву «Наукова конференція». Постерний захист і участь у науковій конференції оцінюються окремо кожним членом журі. Далі його бали складаються, потім виводиться середній бал серед всіх членів журі. Якщо учасник отримує 85 і більше балів, його проєкт посідає перше місце та може бути рекомендовано для участі в наступних етапах. До прикладу, у минулому 2020-2021 навчальному році в першому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук взяли участь 11 учнів. 6 з них стали переможцями і 4 – призерами. У другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту взяли участь 6 славутицьких учнів. З них один став переможцем та 4 – призерами. Перше місце виборов учень 4-го курсу Славутицького ліцею Анатолій Романін під час захисту дослідницького проєкту «Третє око для людини» у науковому відділенні комп'ютерних наук. На жаль, на третьому етапі Анатолій Романін не увійшов у склад переможців. Та перемога – це не головне. Основним завданням конкурсу є виявлення і підтримка обдарованих дітей, залучення інтелектуальної, творчо обдарованої учнівської молоді до науково-дослідницької та експериментальної роботи, формування активної громадянської позиції учнів, виховання в них самостійності, наполегливості, вміння формувати і відстоювати власну думку. Повертаючись до цьогорічних учасників, у перший день захищалися юні науковці у наукових відділеннях літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства, історії та комп'ютерних наук. На другий день оцінювали 7 проєктів у науковому відділенні хімії та біології. На третій день відбувся захист проєктів у відділеннях фізики і астрономії, математики та науки про Землю. Роботи конкурсантів оцінюють за відповідними критеріями компетентне журі, склад якого формується з фахівців відповідного профілю. Більшість членів журі має багаторічний досвід роботи з учнівськими науково-дослідницькими роботами. Загалом, протягом 3 днів конкурсу перше місце вибороли 18 учасників, і 2 учасники посіли третє місце. Участь у конкурсі захисту МАН – це чудовий старт до наукової роботи, що виховує професійно зорієнтованих, озброєних відповідним науковим дослідницьким інструментарієм молодих людей, які вже в школі знають своє призначення, спрямування, наукове покликання і чітко розуміють, в якій науковій галузі вони хочуть працювати.